Мафія, всім привіт. Нарешті руки антивлогу добралися до Добкіна Джуніор. Дайте мені його хоч за горло подержати. Всіх, звичайно, цікавить питання, куди все-таки поїде відпочивати Добкін. Запутана історія. Як це вірно, Ватс? І в нас є ексклюзивні кадри зустрічі Добкіна з його туроператором. Do you want to know what it is? This is your last chance. After this, there is no turning back. You take the blue pill, the story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill, you stay in Wonderland, and I show you how deep the rabbit hole goes. Кайфуем! Сегодня мы с тобой кайфуем! Але тут цікаво не куди він поїде. Это не Рио-де-Жанейро. А що він з собою візьме? Огласіть весь список, пожалуйста. Два пакети трави, 75 таблеток мескаліна, 5 упаковок кислоти, полсалонки кокаїна і безконечне множество транквілізаторів всіх сортів і розцветок. Мені просто цікаво, а в нього на то все є гроші? Средства у нас есть. У нас ума не хватает. Мені от просто цікаво. От він сидить в раді. От що в нього в голові відбувається вообще? А голова предмет темний, исследованию не подлежит. Для такого його точно знов виберуть в парламент. Умний мальчик далеко пойдет. Це був антивлог. Всього найкращого. Побачимося. 1, 2, 3, 4!